кілька таких снарядів зекономлюють величезну кількість грошей, бо як це все коштує гроші, і найголовніше збільшує площину ураження особового складу і ушкодження техніки. Це така собі масштабованість звичайних снарядів. Вони дуже потрібні і будуть корисними. Але я би не робив з них якусь вундервафе, яка там поміняє хід бойовища. Тільки підвищить коефіцієнт винищення противника у межах від 15 до 20%.